мати Мойсея Василя, Мойсея Єлизавета. Слава Україні! Я сьогодні з вами тут запрошена для відчуття цього прекрасного, прекрасної вишні. Вася, коли їздив на Майдан, він казав: «Мамо, ми повернемось з перемогою. Мамо, коли я повернусь, ми всі повернемось, я посаджу вишню, вишню свободи». Я, як мама, не могла свого сина стримати, сказати: «Він мене виріс патріотом з маленької дитини. Він читав книжки патріотичні, Шевченко і всі. Я не знала, що я народила патріота. Я народила героя». Він мені казав: «Мамо, я хочу добитись чогось великого». Я все казала: «Чого ж ти, сину, хочеш добитися? Ти вже вчишся». Він хотів маленький стати священником. Потім він пішов в інститут Лесі Українки вчитись. І він казав: «Мамо, я піду далі». «Ну, ви будете все мене вчити, вчити, робити». Кажу: «Сину, учись, тому що ти повинен йти в життя, як і всі діти, розумним, хорошим хлопцем». Він каже: «Мамо, я хочу добитися». Ну, я не знала, чого він хоче добитися в житті. Я не знала, що він стане героєм, але по смерті. Я, як мати, хотіла бачити дітей, внуків, які він народиться. Він хотів не одної дитини. Я казала: «Сину, доста, одного, двоє, я вас маю троє». Каже: «Ні, мамо, я буду народити, я жінка, і він батько, народу багато, бо я хочу, щоб була нація». Я кажу: «Сину, у нас час, так тяжко». «Ні, мама». «Мамо, буде нація, багато дітей, не один, не одно, не двоє». Я зараз хвильована. Вася, Вася був дуже хорошим, сміливим. Він ніколи не зрадив друзів. Коли хтось говорив погано, за таких трошки, як вам сказати, що вони не могли постояти за себе. Він все захищав їх. І все: «Давай, ходіть, вставайте, ідемо з нами». Він згуртовував коло себе. Ось як зараз ваша Вінниця згуртувала нас, і ми приїхали з всіх областей, з великої України, з далекої України, нашої України. Ви сьогодні на морозі, як з нами стоїте. Не ось там за вікнами, дивитесь віконечко, ви тут. Ви тут, ви пам'ятаєте героїв. І ми раді. І вклоняюся я вам всім до землі. Оцим діткам, хто співали, вони вбрані в ангелах, у Біленькому. Вони ангели для наших хлопців, наші рідні. І ті, що на війні, зараз вмирають, ми плачемо за кожним сином. Повірте мені, як мама. Я плачу вже 4 роки, у мене сльози тут рукою. Моя подушка, мені сниться сни, що з неї вискакують жаби. Ви знаєте, що таке жаби? Отак моя подушка, вона вже як море. Як море. І я у тих сльозах вмиваюсь кожен день за своїм сином, за вашими дітьми. Тому що чужих дітей немає. Це наші діти. І ця молодь, що наші діти, як каже пан Голоднюк, і всі, що говорили на початку мене, чужих дітей немає. Вони померли не за щось, не за Україну, за цих дітей, що тут співали, і за тих, що вдома в школі. Вони хотіли майбутнього, кращого. І для нас він віддав своє життя. Він віддав своє життя. Коли він йшов, я не знала, він спочатку Майдану, він їхав, мені ніхто не казав. Мене все тримали, як ти казав, він був партизаном. Він був партизаном. Коли він вже послідній їхав, 17 чи 18 він поїхав, мені дзвонить брат: «Люся, там що робиться, там вбивають дітей». Він каже: «Вася, напевно, їде». Я йому дзвоню, він не відповідає. Я йому дзвоню, він відповідає. Коли я вже йому дзвоню, він каже: «Мамо, я їду». Я в ліфті: «Мамо, я не чую». Я кажу: «Сину, я не можу тебе стримати, не відпустити, я тебе пускати». Я не могла йому сказати ні. Тому що він, як каже вам, каже мій син Роман, він не мав 21, не мав 25-30 років. У нього така була мудрість. Він не знає, чи мені повірити. Він обдумував, що він робив. Він не зробив якогось хибного кроку. Такою була дитина, 20-річна дитина. Я не знала, що це він. Що це він, дитина. Він любив все, він любив Карпати. Як ви зайшли на Фейсбук, там є така фотографія, коли він в Карпатах, він так дивиться у землянці. І там над цією землянкою, я не знаю, чи то ангели, чи то смерті душ, які полягли, і ніхто за них не молиться, і він так всі лежить. Це якесь, моя дочка каже: «Це, мамо, це показує йому, що ми виграємо, Майдан виграє». Хтось так показує, та як руку. Вперед!
діти справді вони є вибрані. Вони є вибрані. Я не знала, що мій син помре за Україну. Я хотіла бачити нащадки, дітей, онучки. А він віддав своє життя за нас і за мене, щоб я не їздила, хто знає де, а заробляла на Україні, як він казав, я хочу жити на Україні. Я хочу, щоб в нас були такі дороги. Дороги, як в Європі. Ну, Україна, він сказав, Україна, я лише хочу бути на Україні. Так пам'ятайте, дякую вам всім. Низько вам кланяю за те, що ви пам'ятаєте наших героїв. А ми пам'ятаємо вас. Як сказала моя сестра, ти знаєш, Люся, на Вінниці хороші люди. Повірте мені, тому що вона має друзів. Я їхала сюди до вас з тривогою. Я не знала, чи мене будуть кидати яйцями, чи мене будуть кидати камінням, бо я мама героя, Василя Мойсея. І тут ці ми всі батьки, які приїхали. Ми шануємо вас. Я вас ще раз вам дякую і кланяю до землі. І вашим діткам, нехай процвітають вони. Коли мій син закінчив, він дуже прожив, народився на Бучачині, я сама з Борщівського району. Кінчав школу у Франківській області, потім на Луцькій, з Луцькій землі він похований. Земля Волинська прийняла його, своє обійняла. Він там, він по всьому світі, він тут у вас. Вони живуть, наші герої живуть, як і за границями. Ну, границя, границя, чужа країна, ну наша Україна. Я вам дякую. Ви знаєте, як він кінчав, я довго говорю багато, ну зараз я вже закінчу. Він скінчив Франківську, і він радів, каже, мамо, я можу одіти вишиванку. А я кажу, що там той Ющенко зробив? Мамо, ні, я радий, що він хоч одно дозволив одіти нам на випускній вишиванку. Він є у вишиванці. Моя дитина любила вишиванку. Ось так, як він хотів вийти свободи, посадити в своєму городі. На мені сьогодні зацвіла вишиванка.